Відео з жінкою. Дослуховуйтеся, про що вона говорить в електричці. Ви що, сепаратистка? Успокойтесь, пожалуйста. Какая полиция? Вы видите, какая женщина? Про украинский ССУ поняла? По телефону. Если ты против ССУ, ты сдохнешь сейчас. Я тебя сейчас задушу, пахла. Вам здасться, що бідну жінку побили, але якщо ви слухали, що ця жінка несе, то ви не будете думати про те, чому цей чоловік вдався до фізичного такого насильства. Ми його не виправдовуємо, але жінка конкретно закликала до руського миру. Це відбулося нещодавно. Коли ти закликаєш до руського миру, коли ти кажеш, що Путін тебе прийшов рятувати, що тебе Росія прийшла рятувати, і вони молодці, це конкретно колабораціонізм, це конкретна частина перша статті 111-1 Кримінального кодексу України. Це не розваги в електричці, це не просто белькотіння божевільної тітки. І оті дядьки, які сиділи поруч і реагували просто спокійно, це херня повна. Отой чоловік, який принаймні слухав і казав, що ви верзете, це громадянин України. І є ще правоохоронні органи, які мають цю тітку пов'язати. У них є всі підстави для того. Вона собі вже наговорила на кілька років в'язниці. Тепер Рман, я навмисне не випереджаю події, скаже, що це за жінка? Звати її Барвінок. Надя Владимировна, по-моему, если память не изменяет, это мать погибшего героя и жена тоже погибшего героя, которые отдали жизнь за нашу страну. Как бы это было не печально, да, она ждала русских, встречала их. Проживает она в Клавдиево-Тарасово. Все об этом знают, но я не знаю, почему-то никто с этим ничего не делает. На данный момент ситуация такая, что я о ней знал, что она существует. То есть это Роман Барвінок, это мой друг, очень близкий. Давай его покажем зараз. Да, пожалуйста. Тобто у нас в студии Роман, вы розумієте, Роман, потому что он грузин, у него такое имя. И у него был побратим Роман Барвінок. Про цього Романа стільки знято сюжетів. Цей хлопець загинув у 22-му році. Його позивний був Скрипаль. Це хлопець, який є взірцем того, якими мають бути всі українці. Він підробив повістку. Його не брали через неякісний зір. Він підробив. Він сказав своїй дружині, дитина підросте, я все одно піду, я не можу інакше. Його тато теж воював. І тато загинув за кілька місяців до того, як загинув, як вбили на війні Романа. Це просто пошукайте інформацію про Романа Барвінка. Ви просто, знаєте, це буде мороз по шкірі. Яка людина була, яка людина жила. І маємо ось таку маму і таку дружину. Син і тато загинули на війні за те, щоб Україна була вільною. Тобто ця жінка
Бучанський район. Тобто, і вона постійно так нестримно це верзе, постійно налазить. Да? Це вона один раз просто комусь тік-ток потрапила, тік-токер активно. Да. Тобто, об этом знають все село, я не знаю, чому з цим. І вони миряться, що вона мама героя? Ну, може просто люди думають, що вона з головою все в порядку і закривають очі на себе. Чи вона страждає? Да. Можливо, такий варіант. Можливо, якщо б вона не кинула цього Романа. Коли вона його кинула? Коли вона кинула його, він ще в школі був, в середніх класах. А його соседка воспитывала, подобрала, он там живет на параллельной улице. Вот я познакомился с ней, конечно, при таких обстоятельствах, к сожалению. Не переживай. Зараз ми маємо зробити цю справу, щоб нас люди почули і зрозуміли. Я розумію, що ти для тебе настільки цей Роман був близькою людиною. І коли я дізналася про цю історію, отак вийшла на Романа, ясно, що це перша, по-перше, розмова така публічна. Але, по-друге, ви уявіть, скільки таких покидьків у вигляді цієї мами, яка дитину кинула в школі, а зараз мама з'явилася і до неї не хочуть підходити, бо вона мама героя. Вона не мама героя, вона просто біологічна мати. І все. І не більше. Вона нічого не зробила для цієї дитини. Так більше сусідка того, я зробила. Розумію, що вона зараз там на щось намагається претендувати, правильно? Так, да, вона ж появилась тільки із-за того, що, виходить, сейчас выплаты там все вот эти вот дела. А, так ей выплаты зацикавили. Конечно. Она с этими деньгами как бы охотится. Уже там она в военкомат уже нервы сделала. И не только там, она и в прокуратуру пишет. И говорит, что его ограбили. Ну, в общем, там реально бред такой. Она просто оттягивает все силы. Ну, вибачте, знаешь, я спочатку думаю, може шкода жінки, може з головою не все добре. Але якщо вона себе зараз отак веде і вчепилася за якусь там виплату, то значить не така вона і дурна, я вам так скажу, це раз. Але те, що вона сволоч, це однозначно. От, слухай, до речі, тільки що да. От написали от своїм команду, то що вона скажи, там вимагає. Скажи. Пишуть, що, значить, требует экспертизу ДНК, что это не Ромина дочка София, чтобы ей ну, как бы ничего не досталось. Ага. Вот. Боже, тут вона проти внучки, тобто, щоб... Вона да. Проти онуки, проти дружини. Боже ти мій, оце вона було. Хоче, напевно, встановити опіку, ота божевільна. Слухай, у нас... Вона не божевільна. Ні, це цинічна сука, вона не божевільна. Роман, кажи, да, тобто воєнкомат ви на зв'язку. Скажи, будь ласка, чому її просто не запроторять заграти? Ми, українці, такі добрі, ну, я не знаю, ти грузин, напевно, це як сприймаєш, що ми так носимося з жінкою, яка, по суті, цінності не являє собою. На неї стаття конкретно прописано, вказано. Чому з неї носять? Чому військкомат не скаже? Прийдіть її заберіть. Стаття Кримінального карного кодексу. Це дивна ситуація, тому що вона відкрито закликала руський мір. Чому вони це не зроблять? Якби, по суті, вони, в принципі, могли її рішити автоматичний виплат. Звичайно. Грубо говоря. Ну, а скажи, будь ласка, дружина оформила на себе виплати, чи зараз? Вона зараз не може це зробити, тому що є от мама. Тобто, щоб ви розуміли, давайте я вам всю скажи, історію вкратце. Скажи. Смотрите, значить, коли Ромка погиб, мені його прийшлося хоронити. Тобто, виходить, я узнаю за цю маму, тому що воєнкомат з нею зв'язався. В первую очередь. Получается, они с ней связались, и она хотела его хоронить Клавдия Тарасова. А перед смертью Ромка не только меня, он и жене говорил, Алине, и друзьям близким нашим, чтобы похоронили его рядом с отцом. Значит, я приехал к ней просить, чтобы похоронить. Владыжень, по-моему, если меня не изменяет. Она мне сказала такую фразу. К сожалению, я, конечно, не додумался записать видео. На тот момент не было у меня этих мыслей. Она мне говорит, он говорит, жил как собака. И похоронил его здесь как собака. Сучара. Чтобы вы понимали, она такой гроб ему, извините, купила. Это вот вышли там возле мусорника, доски насобирали и сколотили. Блин, тварь. Боже, вот. А сейчас она, кстати, написала военкомат, что у нее гроб украли. Подменили. Потому что я поехал и говорю.
Отакі сечари викручуються, ясно? Понимаете? Ми не можемо піти на аферистів з мамою, у нас немає часу заяву написати, а ось такі суки, вони ходять, пишуть, придумують. Мразота. А прощались с ним в Михайловском соборе, и как бы, ну, стыдно было даже в такую, ну, как бы я друга своего в такую группу точно не положил. Прощание было, как раз, ну, Роман загинув 20 серпня, це біля Дня Незалежності цього року да, прощание да, було. Да, да. Я пам'ятаю, як пів Києва туди йшло, ну, тобто це людина дуже відома, а ось тепер відкриваємо залаштункову історію. Да, ми відкриваємо зовсім іншу історію, таку. Для мене це ж зацепило, чесно скажу. Але ми повинні зрозуміти, що ми хочемо добитися зараз, це, що ми зараз обговорюємо. Однозначно. Тут, ви ж зрозумієте, якщо не зробити порядок цій історії, то ця людина ще наробить дуже-дуже багато біди. Так. Є відкриті історія, де вона закликає відверто руський мір і тому підтримує. Тобто це стаття. Послухайте, відповідні органи, відреагуйте, будь ласка, бо тому що вона створить проблеми не тільки там комусь одноосібно, вона створить багатьом людям. Ну я ж зрозумів, це тип характеру, що це начебто дурне, але воно не дурне, воно буде довбати і буде створювати проблеми людям. Ну, прикрийте її, це ваш обов'язок. Клавдія Тарасова, вона була під окупацією. Так, да, ми знаємо. Вот. Треба ще перевірити діяльність, як вона там наводила і допомагала. Там, і я ти вже знаєш. Так, да, я ж поїхав там, я все поузнавав. Вона їх там, ну, у себе, звісно, не розселяла, але вона з ними дуже плотно общалась. Общалась вона з ними плотно і... Я не знаю, как ее соседи еще не прибили, там не прикопали. Это дивно, потому что в первую очередь органы должны реагировать. Я общался с участковым местным, не помню, как его зовут. Он мне сказал, что типа ей уже заинтересовались, но что-то очень долго интересуются. Слушайте, уже зацікавленість... окупация прошла очень давно. Я абсолютно згодна. Дивіться, правоохоронні органи, ми зараз без Дугана. Ми дякуємо, що ви нас дивитеся, дякуємо і знаємо, що ви нас дивитеся, але ситуація така. Тобто Роман Білобородов, він встигає і воювати, і по суті вже зробив вашу роботу, оперативна робота, правильно, Василю, обійшовши, встановивши, вичленивши всі факти. І є дитина, підростаюча у Романа, він, у Романа Барвінка має на увазі. Ну точно він не хотів, щоб ці гроші, там же незаможна ішли родина. Ішли біологічній мамі, яка його лишила в дитинстві. І яка вітала окупантів, проти яких він воював зі своїм батьком, і обоє загинули на фронті. Ця історія, вона отак не вміщається в здоровий глузд, але у покидьків здоровий глузд свій. Просто треба прикрити цю жінку. Статтю я вам підказала, тут навіть не треба шукати. Хай вона ще 20 листів військкомат напише, військкомат ясно, то у них своє. Але давайте робити. Це частина перша, 111-1, кримінальний кодекс. Це колабораціонізм. Людина верещала, зафіксувала, зробила собі досьє. Просто я не уявляла теж, наскільки це жахливо. Тобто ми з тобою проговорили це, але я не уявляла, наскільки це страшно. Наскільки це страшно, коли я думаю, що зараз сидить та безпорадна дружина. Ох. Ну не можна так просто закривати очі на такі ситуації. Мені просто как бы дуже противно, що у моєго друга, який любив так сильно Україну, і взагалі людей дуже сильно любив, помагався, вам останнє реально давав. Ну, очень хороший был человек. И вот такая вот у него мама, к сожалению. И я ничего не могу сделать с этим, потому что... Не, буду ну, что я могу сделать? Я приехать, засунуть его в машину и привезти в райотдел? Ні, це не твої повноваження. Це вже похищення. Це не твої повноваження. По-перше, ми у тебе візьмемо в сідані, я переконана, мами цієї є. Ми поїдемо в Бучу, напишемо в відділ поліції. Ми звернемося до інших установ. Напишемо теж заяви. Власне, я заодно про аферистів напишу для мене свого каналу. Це всі дані про неї. Прізвище, ім'я, по батькові, місце проживання. У мене все є. Мені буде рішати. Да, у мене все є, то є не проблема. У мене є всі дані всієї його сім'ї. Ми тобі дякуємо. Якщо треба курити, можеш закурити. Та ні, спасибо. Ти розплакався. Ну, не цей. Це було перше інтерв'ю Романа. Коли вам здається, що от що я можу зробити? Роман знайшов час. Прийшов, відпросився з військової частини,
прийшов сьогодні, витратив час на те, щоб встановити стільки фактів, якими далі мають скористатися правоохоронні органи, це шалений крок. Можна продовжувати воювати далі і реально не встигати щось робити. Але хочу, щоб ми ще раз показали Романа Барвінка на прізвисько Скрипаль, от честь якого хлопця, ви подивіться просто на нього, честь якого хлопця ми зараз намагаємося тут відстояти. І будь ласка, якщо ви зараз дивитеся це відео, я всіх прошу, повирізайте, запишіть з екрану, повирізайте, розповсюдьте це відео. Суспільна думка, вона має йти колами на воді, як я часто кажу. Честь Романа Барвінка треба відстояти. І маму просто запроторити. Можливо, правда, там в Бородянці, ясно, що у правоохоронних органів і досі багато роботи. Але колаборантів треба інакше. Це будуть інші кола на воді, ні ті, які нам треба.